повинен мати упаковку, от бачите, да? На упаковці повинна бути перше знак відповідності про те, що я казав з самого початку. Такий знак. Далі, поблизу нього наноситься маркування органу, який здійснив сертифікацію даної продукції. Тобто 072, 071 може бути і інше маркування. Ну, частіше у нас в області зустрічається 072, 071. Це те, щоб ви розуміли, що вона відповідає. Далі, обов'язково на кожному піротехнічному виробі наноситься інструкція по застосуванню, виробник, умови зберігання обов'язкової утилізації, щоб ви розуміли, після використання, що робити з даними приладами. Наноситься попередження, ну попередження може бути, може не бути, це ну, не вимагається. Але ж умови зберігання утилізації обов'язкова, інструкція обов'язкова, виробник обов'язкова. Далі, обов'язково повинна зазначатися клас піротехнічного виробу. Є 1, 2, 3 дані класи, але більш детально я надам слово кваліфікованому фахівцю в цьому напрямку. Далі, обов'язково зазначається радіус небезпечної зони. Тобто для кожного піротехнічного виробу є певна небезпечна зона, де можна застосувати.